Перед стартом благодійного забігу в дендропарку Хмельницького учасники розминаються. Сьогодні вони бігтимуть три дистанції. Учасниця забігу Анастасія Цапійчук розповідає, чому вирішила взяти у ньому участь. Я намагаюся брати у всіх благодійних зараз забігах, взагалі участь у всьому, що організовують зараз наші активісти, тому що це дуже важливо. Ми підтримуємо своє фізичне здоров'я і допомагаємо військовим тим самим. 150 людей беруть участь в благодійному забігу «Проскурів ран». Про це розповідає співорганізаторка заходу Ірина Білявець. За її словами, перед цим люди реєструвалися та вносили гроші. Їх передадуть Збройним силам України. Так планують долучитися до придбання пристрою нічного бачення для спецпризначенців, каже Ірина Білявець. Частину грошей використають на організаційні потреби. Сума фіксована була, спочатку вона була одна. Потім в наростаючому порядку. Чим ближче до заходу, тим більша була сума. Від 500 стартували, по-моєму, дали, якщо не помиляюсь, і 800 гривень – це на сьогоднішній день. Ось, з учасника. Окремо змагатимуться діти до 16 років, для яких участь безкоштовна. Дорослі учасники бігтимуть три дистанції, розповідає Ірина Білявець. Призовиків буде аж 18. Чому 18? Тому що три дистанції, 2 кілометри, 6 і 10, відповідно, чоловіки, жінки. Перше, друге, третє місце. Серед дорослих учасники різного віку. Вирішив доєднатися до благодійного забігу й Олександр Нагуляк. Чоловік каже, долатиме дистанцію в 2 кілометри. Якраз моя дистанція і роблю підготовку. І всіх хмельничан прийшли підтримати, зібрати гроші, щоб наші військові нічим не нуждалися на передові. Разом стартують учасники всіх дистанцій. Повз біговий шлях стоять волонтери, які підбадьорюють та вручають усім медалі. Так сьогодні працює Олена Стукан. Я дуже полюбляю спорт, по-перше. По-друге, я вважаю за честь бути волонтером. Першим дистанцією 6 кілометрів долає Дмитро Козачок. Чоловік ділиться враженнями після фінішу. Враження дуже класні, чудові. Чому я люблю бігати, коли пересічна місцевість, бо більше гуртків, тому я тут себе дуже впевнено почував на цій дистанції. Переможців нагородять спонсори цінними подарунками, говорить Ірина Білявець. За її словами, перед забігом зібрали близько 20 тисяч гривень. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.